Осквернення центральної синагоги у Чернівцях, проникнення на могилу цадика Нахмана в Умані, підрив гранати на території посольства США у Києві, підкладання вибухового пристрою на території консульства Польщі у Луцьку. Ці та ще кілька резонансних злочинів, схоже, розкрили у поліції та навіть затримали підозрюваних. Загалом на їхньому рахунку 8 виконаних замовлень. 9-му злочину вдалося запобігти. Вікторія Король розкаже більше. Гучне затримання. Групу зловмисників, які хотіли втягнути Україну у міжнародні конфлікти, поліція схопила на гарячому. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков запевнив, правоохоронці вже мають докази причетності чоловіків до щонайменше 9 злочинів за 2016-2017 роки. Докази – це зразки і аналізи ДНК цих персон, також свідчення самих затриманих, які вони дали вчора. І також матеріали аналізу і фіксації цих людей на місці злочину. Тож наразі двох чоловіків підозрюють у оскверненні центральної синагоги в Чернівцях, проникненні на могилу цадика Нахмана в Умані. На місце щорічного паломництва десятків тисяч ізраїльтян була підкинута свиняча голова зі свастикою. Підрив і гранати у столиці на території посольства США. Спробі спалити синагогу у Львові. Підкидання вибухового пристрою на територію консульства Польщі у Луцьку. Вибуху гранати на День Незалежності у Києві, коли постраждали дві жінки. Вандалізмі пам'ятник воїнам АТО у столиці, підриві гранати в Умані, де постраждав 13-річний підліток, громадянин Ізраїлю. Затримати зловмисників вдалося прямо під час скоєння 9-го злочину. Вони намагалися знищити пам'ятник угорцям на Верецькому перевалі у Карпатах. Всі злочини здійснювались на замовлення. Їхньою метою було посіяти страх і ненависть, дискредитувати українців, розпилити міжетнічні та міжнародні конфлікти. Конкретно ставили задачі. И за выполнение того или иного задания, конечно, выплачивалось денежное вознаграждение. Если говорить о осквернении места святого для иудеев в Умане, то за конкретно выполненное это поручение исполнители получили по $500. Відомо, що всі зловмисники – українці, жителі Одеської, Черкаської та Київської областей. Виконавців звати Сергій та Борис. Особу їхнього координатора вже встановили, як і самого організатора терактів. За словами правоохоронців, сліди замовлень тягнуться до поплічників Віктора Януковича, Володимира Олійника та Сергія Тулуба. Обоє експосадовці вже понад 3 роки переховуються від слідства на території Російської Федерації. Про результат розслідувань Арсен Аваков перед брифінгом повідомив і послів іноземних держав. Крім того, посадовці прозвітували ще про одну злочинну групу, яку днями вдалося затримати. Її учасники хотіли перевезти з Росії та так званих ЛДНР в Україну зброю та вибухівку. У подальшому планувався теракт на одну з електропідстанцій Донецької області.